Але мені теж надіслали в університет Greifswald на місяць там вивчати мову. Це єдиний факультет в Німеччині, де українська мова – це друга слов'янська мова. Ага. І там я мала уроки з вчителькою, яка теж, що вона приїхала в Greifswald, вона нікого не знала. Ми провели кожен день 4 години разом, і врешті-решт ми цілий день просто були разом. І дійсно, ми готували разом. І один день, я пам'ятаю, я мила посуду, і вона мені дала повторювати від мене. Там, тарілька, тарілки, на тарілці. У вас, до речі, з відмінками прекрасно, да, ви провідміняєте чудово українські слова. Але цей день я їй сказала: Віра, я помою зараз посуду, і я все ж таки повинна повторювати відміни, будь ласка.